Мовлення першого ділового триває. Отже, тема на цю мить така. У 2021 році українці взяли мікрокредитів на рекордні 49 мільярдів гривень. Що змушує людей лізти у такий сумнівний борговий зашморг? Як це впливає на нашу економіку? Про це говоримо із гостем нашого ефіру. Це Олександр Залєтов, начальник управління нагляду за фінансовими компаніями Національного банку України. Пане Олександре, вітаю вас в нашому діловому ранку. Отже, почнемо. Українці позичили собі, вже відомо, у дрібних фінустанов майже 50 мільярдів гривень кредитів. Хоча усім відомі вже і підводні камені у цій справі. Це космічні відсотки, вимагання колекторів, приховування якоїсь маленької суми, аби вона потім перетворилася. Ми бачимо такі приклади на ціну квартири чи машини. Чому люди, попри все, так часто все ж таки наважуються на ось такі подібні дрібні позики? Ну, дійсно, питання дуже складне. З одного боку, ці кредити дуже швидко отримати. Ну, в деяких випадках їх навіть називають швидкі кредити. Да? Сьогодні через систему онлайн видається 85% таких кредитів. Якщо згадати перший квартал 2020 року, ще до пандемії, то цей показник становив 74%. Що це означає? Означає, що легкість отримання таких кредитів дає змогу людині взяти їх, можливо, більше, ніж їй потрібно для споживацьких якихось задоволень споживчого кошика, наприклад, придбати якийсь товар невеличкий. З іншого боку, хотіли зазначити, що ці кредити, вони невеличкі за розміром. Середній розмір кредиту не перетинає 5 тисяч гривень. Тобто за третій квартал він становив 4649 гривень і, можна сказати, останні роки тримається десь на такому рівні. В онлайні трошки менший розмір – 4383, в офлайні – 6621. Але швидкість отримання кредитів і можливість задоволення своїх потреб приводить до того, що люди беруть, ну, можливо, зайві кредити, коли їм не потрібні вони. І не розуміючи, що їх треба обслуговувати. І дійсно, вартість обслуговування таких кредитів, вона достатньо значна. І тому це впливає на те, що людина бере кредит, а потім з'являється у неї проблема з цією установою фінансової компанії, і вона не може його погасити. Пане Олександре, от дивіться, давайте зупинимося на такому моменті. Все ж таки, нюанси, які я перерахувала, космічні відсотки, про які ви також зараз зазначили, усілякі інші підводні камені, приховувані моменти, невже вони переважаються на вагах? От в чому тут питання? Люди в нас такі легковажні, що вони вдаються, ну, в принципі, то не такі вже й великі суми. Чи дійсно у нас в Україні настільки скрутне становище у громадян? Ну, тут треба подивитися цифри. Насправді, високі відсотки починаються, коли людина не погашає борг там більше, ніж 3 місяці. Якщо це до 1 місяця, то вартість такого кредиту, вона не є такою суттєвою для громадянина. Ну, якою вона є? Так, якщо можна, для прикладу, коли от приклад, ці шалені вже? Візьмемо там 1-2%. Да? До 2% на день припадає розмір кредиту. І якщо взяти статистику, то виходить, що 70% взятих кредитів, вони припадають до 1 місяця. І звісно, що якщо людина обслуговує цей кредит своєчасно і бере його саме на ті потреби, які їй необхідні, і витрачає, і погашає своєчасно, то звісно, що цей кредит достатньо з високими відсотками, але треба пам'ятати, що ці кредити не забезпечені. Тобто він не закладає ні автомобіль, ні нерухомість, нічого. Тому що, звісно, під 5 тисяч гривень в заклад заставу віддавати автомобіль, воно якось не дуже економічно відповідає. Пане Олександре, так, але все ж таки давайте не будемо опускати такий момент, що потім колектори у разі чого і квартири, і машини намагаються вибивати, скажу таке слово, з людей. Ну, давайте говорити і конкретно. Тобто тут дуже така, знаєте, зворотня сторона, не дуже хороша.
чи є такі конкретні випадки. Якщо людина бере дійсно цей кредит в межах 5 тисяч гривень, то уявіть, скільки років треба не погашати такий кредит для того, щоб віддавати свою квартиру. Якщо людина бере кредит там 50 тисяч гривень, можливо, в 10 компаніях по 5 тисяч, і звісно, що в неї з'являється борг 50 тисяч, який він не може обслуговувати, і з часом відсотки наростають, і звісно, що це доходить до вартості квартири, до автомобіля. Але тут треба розуміти, для якої цілі людина бере такі кошти. І отут є якраз і проблема низької фінансової обізнаності і грамотності населення. Так, давайте, пане Олександр, повернемося ще до відсотків пізніше. І зараз продовжимо говорити про те, що все ж таки є статистика. Ви говорите, що до 70% в основному повертаються ці кредити впродовж місяця. Але статистика говорить про зовсім інше, що часто українці або зовсім, або частково ці мікрокредити не повертають. І зазначу, що динаміка загального боргу за дрібними позиками так само росте щороку. От фінансові установи, які їх видають на сьогодні, звітують про заборгованість у понад 15, майже 16 мільярдів гривень. Тобто, я так розумію, це прострочена заборгованість? Ні, це не прострочена заборгованість, це кредитний портфель станом на кінець третього кварталу. А яка існує тоді заборгованість, якщо можна за вашою статистикою цифри привести конкретні? А от давайте декілька цифр. От станом на кінець третього кварталу заборгованість по виданим кредитам становила 15 мільярдів 600 мільйонів. Порівняно з другим кварталом вона зросла лише на 5%. Якщо взяти заборгованість, наприклад, в 2020 році, на першому кварталі 2020 року, да? То розмір становить трохи більше 13 мільярдів. Фактично, якщо порівнювати третій квартал цього року до минулорічних показників, то зростання становило 15%. Але якщо взяти обсяг виданих кредитів, то вони зросли на 43%. Відсотки. А якщо взяти у кількості укладених договорів, то зростання становило 25%. Тому, на мій погляд, тут трошки хибна думка про те, що громадяни не масово не сплачують по таким кредитам. Сплачують, але є певна частина суспільства, яка вважає, що взявши кредит, можна не повертати його і не сплачувати відсотки. Є частина суспільства, яке бере кредити і не має можливості його обслуговувати. Ну, це зрозуміло, це пов'язано там хворобою, коли люди беруть, коли дійсно є небезпека, коли там хворіють люди. І тоді, звісно, що втрата роботи приводить до того, що людина не може обслуговувати. Але в більшості своїй масі люди краще стали відносити до таких кредитів, розуміють, які небезпеки можуть ставати. І тому рівень погашення таких кредитів покращується. Зрозуміло, пане Олександре. А ось ті випадки, про які ви зараз зазначили, про те, що все ж таки є якийсь відсоток людей, які або частково не повертають, або зовсім не повертають такі от подібні дрібні кредити. А от держава має якесь зобов'язання перед такими дрібними фінансовими установами, якщо їх так можна назвати, які видають ці мікрокредити. У разі, якщо людина не повертає, то держава якось має зобов'язання підтримувати ці фінустанови? Ні. По-перше, ці фінустанови від банків відрізняються тим, що вони не мають права залучати коштів від фізичних осіб. Вони працюють фактично на власних коштах, і тому відповідні і відсотки, і за ризик у них значно більше, ніж в інших фінансових установах. Держава в цьому плані лише забезпечує надійні системи, і якщо у громадян є потреба проконсультуватись, надання роз'яснень. Якщо у людини є розуміння, що її ошукали, і вона звертається до відповідних органів, вони, позичальники, можуть також і написати скаргу на фінансову компанію, яка порушує умови договору, наприклад, вимагає
стягнення відсотків в більшому розмірі, ніж передбачено цим договором. І в цьому разі держава через регулятор має можливість впливати на цю ситуацію і реагувати на роботу фінансових компаній. Зокрема, такі компанії застосовуються заходи впливу, такі як штрафи або навіть зупинка ліцензій. Зрозуміло. Пане Олександре, в продовження теми відсотки, про них ми вже з вами починали говорити. От, зокрема, навесні 2021 року Незалежне агентство США з міжнародного розвитку USAID підрахувало середній показник відсотку на мікрокредити. Якщо не помиляюсь, ви також про нього зазначали. Отже, він склав 510% річних. Ну, як на мене, це якісь нереальні відсотки. Це взагалі нормально? Дивіться, 510 виходить, коли людина бере такий кредит на рік. Але я вам зазначав, що 70% кредитів – це кредити до одного місяця. А фактично 90 чимось відсотків виданих кредитів – це протягом 3 місяців. Таким чином, ті відсотки, про які зазначаєте, 510 – це в невеличкій групі, де люди або втратили можливості обслуговувати борг, і цей кредит висить, і тому виникає такі відсотки. Ну, але все ж таки, я розумію, ви пояснили, чому виникає такий відсоток, але як ви його розцінюєте? Звісно, що якщо взяти практику інших країн, то розмір кредиту значно менший. І в деяких країнах навіть запровадили державне регулювання верхньої межі таких ставок. Тобто за кордоном також є такі подібні фінансові установи, які видають такі само мікрокредити? Так. Давайте докладніше тоді зупинимося, давайте далі на цьому моменті. Так, як все це там працює, якщо порівняти і відсотки? І в європейських країнах, і в Сполучених Штатах, і в країнах інших азійських країнах, це розповсюджене явище, що людина має можливість отримати такий кредит дуже швидко. Бо банк з його процедурами в 5 тисяч гривень, ну і від собі $200, це така сума, яка для банка не дуже є привабливою. Як різняться відсотки за кордоном і в нас на такі мікрокредити? От річні, в нас 510, як за кордоном, або кожного місяця по закінченні місяця, як там наростає відсоток, кожного дня в нас 1% чи 2%, як там? Можемо ми зараз порівняти, будь ласка. Відсоткова ставка може доходити до 100% річних за кордоном. Тобто в нас 510, там 100? Так, але дивіться, ще одна відмінність. За кордоном такі компанії мають право залучати кошти від фізичних осіб. Вони працюють, ну, схоже, як банківські установи. В нашому випадку, для того, щоб зменшити ризик для вкладників, заборонили в 2016 році таким установам залучати відповідні кошти. І тому у людини на сьогоднішній день є можливість або йти до банку, або до кредитної спілки, або до ломбарду, або до фінансової компанії. До речі, сьогодні в Україні майже 188 компаній надають такі послуги. З них 71 компанія онлайн і 124 компанії здійснюють офлайн. Тобто є певний ринок, є певна можливість вибору компанії, де взяти такий кредит. Але дійсно слід зазначити, що компанії, які надають швидкі кредити, мікрокредити, вони дуже технологічні і вони швидко сьогодні розвиваються в сегменті фінтеху. І тому частка онлайн-кредитів, вона постійно зростає. І це приводить до того, що людина за півгодини може взяти там 10 кредитів по 5 тисяч гривень. Можливо, їй і не потрібно такі були гроші ізначально. Але вона бере, тому що швидко, цікаво, тому подав що це заявку. Онлайн, дійсно. Це онлайн, так. Да. І отут криється. Але зроблено відповідні законодавчі норми, які зменшують ризики щодо неплатежі. Ну, зокрема, сьогодні після кожного укладеного договору подається інформація до бюро кредитної історії. І компанія фінансова повинна перевірити, чи є борг
не сплачені у такої особи при видачі такого кредиту. І звісно, що фінансові компанії, ну і будь-які фінансові установи зацікавлені в тому, щоб отримувати надійного позичальника. Це виходить ось такі дрібні, скажімо так, фінансові установи, вони також вже намагаються впроваджувати, як ви зазначили це навіть, да, такі норми вони прописані, впроваджувати певні інструменти, як звичні банки, звичні фінансові установи, до яких ми звикли. І це вимога вже закону, і це те, що повинні дотримуватися фінансові компанії при видачі кредитів. Якщо раніше такі кредити до одного місяця там виводились із закону про споживче кредитування, то сьогодні вони підпадають під дію зазначеного закону. І це вимагає від фінансової компанії відповідне розкриття інформації про реальну ставку такого кредиту. Пане Олександре, ви також зазначили, що за кордоном держава має право регулювати, тобто тримати якусь певну границю з цими відсотками, або вони не переходили якусь черту, якщо можна так сказати. В нас є таке, чи необхідно таке в нас запровадити? Ну, щодо України, тут треба бути обережним, тому що досвід інших країн свідчить, там, де на не дуже розвинутих ринках запровадили механізм обмеження ставок, це привело до втрати такого ринку і закриття, і вихід інвесторів з такого ринку. Тут треба діяти обережно. Там, де запроваджували ці обмежувальні заходи, там давали можливість фінансовим компаніям підтримки з боку держави шляхом там рефінансування і так далі. Так. Тому такий шлях для України теж не дуже ефективний. Тому, напевно, що для України більш важливе це підвищення фінансової грамотності населення і інструментів впливу на ті фінансові компанії, які зловживають довірою громадян, які порушують законодавство. Тобто саме в цьому напрямку, в цьому році були відповідні зміни і щодо роботи колекторів, і зараз цей інструмент уже активно запрацював. Пане Олександре, аби підсумувати вже нашу з вами розмову, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки взагалі ці мікрокредити – це такий здоровий сегмент в банківській системі, і як він впливає на економіку України? І якщо можна, лаконічно відповісти, бо в нас вже немає часу. Добре. Дивіться, якщо б таких кредитів не було, а потреба в мікрокредитах є, і банки, і інші установи не мають змоги їх надавати, то громадяни пішли б на вулицю, брали б в тіньовій економіці. І це небезпечно. Сьогодні ці кредити, ви бачите, що 85% – це онлайн. А онлайн – це переважно карткові рахунки. Тобто це легалізація грошей і боротьба з тінізацією економіки. Угу. Тому в цій частині слід зазначити, що людина отримує безготівкові кошти і безготівково витрачає їх. І це теж дуже добре. Звісно, що високі ставки – це небезпека для обслуговування такого кредиту. Але є і позитив в тому, що виводяться кошти із тіні і включаються в економіку. І тому в них є і позитив в цих кредитах, але є негатив, з яким сьогодні законодавство певні регуляції удосконалює. І таким чином ми зможемо покращити ситуацію щодо надійності цієї системи мікрокредитування. Зрозуміло. Пане Олександре, дуже дякую за роз'яснення цієї теми. Я нагадаю, наш гість – це Олександр Залєтов, начальник управління нагляду за фінансовими компаніями НБУ. Залишайтеся із нами.